Вітаю вас, шановні телеглядачі! На ваших екранах передача «Спідвей-2011» та я, її ведучий Сергій Головня. Дещо розповісти про себе спеціально для нашої передачі погодився один з найяскравіших представників сучасного спідвею – талановитий та відважний гонщик Григорій Лагута. Що з цього вийшло, ви можете побачити в наступному сюжеті. Григорій Лагута народився 9 квітня 1984 року у містечку Великий Камінь, що поблизу Владивостока. У віці 9 років Григорій почав займатися мотокросом, а вже через кілька років, досягши у кросі певних висот, Лагута вирішив спробувати себе і у спідвеї. Перші старти Григорія припали на кінець 2000 року, а з 2001 він стає основним гонщиком у складі клубу «Восток» Владивосток. У тому ж 2001-му Григорій стає переможцем традиційного турніру «Большой Владивосток». Вже у 2002-му Лагута пробився до фіналу Чемпіонату Європи серед юніорів до 19 років, посівши перед цим друге місце у півфіналі у Довгопілсі. Але через травму, перелом ноги, участі у фіналі не взяв. Ну, мотокросі він з 9 років ганяв. И до сих пор гоняю на нем, я его не бросал. Спидвей просто ушел, позвали попробовать. Попробовал, начал получаться. Начал за команду участвовать. Больше гонок, чем на мотокроссе. Больше, ну, результата добиться больше можно, чем на мотокроссе в Приморье. В мотокроссе если бы остался, думаю, так бы и гонял бы на мотокроссе. Так, то, что в спидвей ушел, то, что добился. Много чего добился, много чего, конечно. Когда приезжал в Польшу, 2003 год попал в первый раз, на сборы с Востоком поехали. И видел всех этих мировых гонщиков, всех, которых там и Крампа, и Рикардсона, и всех. Видел, как они на каких машинах приезжают, на каких мотоциклах гоняют. В России такого никогда еще не увидели. Для себя задачу поставил, то, что хочется такого же добиться, как у них, чтобы был. 2003 рік Лагута розпочав досить успішно, швидко став лідером колективу та набирав велику кількість очок у командних змаганнях. Потім була травма та декілька місяців лікування. Не дивлячись на це, Восток став бронзовим призером першості. На початку 2004 року через розкол у Владивостоцькій команді Григорій вирішив приєднатися до Григорія Харченко та його клубу «Приморє». Але команда у лізі не стартувала, і Лагута спробував підписати контракт із Востоком. Через такі дії Григорію заборонили виступати у російській лізі протягом 3 років. В цей час йому доводилося перебиватися участю у доволі рідких особистих гонках та змагатися у мотокросі. Доволі важкий період, тим не менше, ознаменувався тим, що Григорію запропонували захищати кольори локомотиву з Довгопілса у другій польській лізі. Да, проблемы были по контрактам, я ударился в очень сильный мотокросс, как бы, чтобы не терять никуда ни форму, ничего. Ну, также и гонял, и участвовал в мотокроссе в Приморье. Я потом уехал в Долгопилс, пригласили меня, когда приезжал на Украину, когда заняли там с Трофимом, ездили на День независимости. Выиграли, не помню, третье место заняли мы там. И там приезжал Локомотив перед этим, по-моему, или после, или до этого приезжал Локомотив. Сидели, разговаривали, потому что пригласили меня за Локомотив выступать. И вот на следующий год я уехал в Локомотив. Не могу сказать, то, что, можно сказать, на пользу даже пошло, то, что не ездил там на спидвее пару годиков. Ну, больше как бы на ноги встал, больше уверенности стало, на мотокроссе гонял. У «Локомотиві» Григорій дуже швидко став одним із лідерів. За підсумками свого другого сезону у другій лізі, Лагута увійшов до трійки найкращих гонщиків та допоміг «Локомотиву» підвищитися у класі.
Наступні три роки, які Лагута разом з Локомотивом провів у першій лізі, принесли Григорію світову славу. Якщо у 2008-му команда перемагала в основному на домашньому треці, то у 2010-му клуб з Довгопілса вже боровся за вихід до екстраліги. За підсумками сезону 2010, Григорій Лагута став найкращим гонщиком першої ліги. Вирішивши прийняти новий виклик, Григорій перейшов до екстраліги. Ну, гоняв, то, що в Локомотиві, да, во второй лиге гоняли. Много друзей сейчас все равно в Локомотиві Довгопілсі. У мене також хороші отношения остались з руководством клубу, много з ким. Не можу сказати, що це настільки хорошо, навіть що почав виступати во второй лиге. Два года проїздив, потім в первой лиге гоняли, потім собралась очень хорошая команда, очень сильная была команда. Еще брат пришел, потом еще даже племянник начал гонять в Локомотиве. Богданов, ну, все хорошо выросли, можно сказать, в Локомотиве. Тот год, когда могли попасть в экстралигу, там попали в плей-офф уехать. Ну, видно, финансы не позволили Локомотиву, чтобы попасть в экстралигу. Потому что, знаю, попасть в экстралигу с таким же составом ехать... не было бы серьезно, нужно было взять хотя бы одного гран-приста, чтобы какой-то результат хороший показывать на выезде. Так, думаю, дома выиграли бы гонки, бы, ну, не с одной, думаю, с командой с экстралиги в Латвии бы. И потом же сам для себя сказал то, что уже надо в экстралигу и расти, не стоять на месте. Виступи у польській екстралізі за клуб Влукнеш-Ченстохови принесли величезне задоволення всім шанувальникам таланту Григорія Лагути. З перших же матчів він став лідером команди та її новим символом. Здобуваючи майже у кожному матчі двоцифрові суми очок, за підсумками року Григорій увійшов до десятки найрезультативніших гонщиків найсильнішої ліги світу. А після матчів із Гожовською «Сталлю», де в останньому заїзді, перемігши Томаша Голоба та Нікі Педерсена, Лагута приніс перемогу в Лукняжу, та особливо витягнутому на своїх плечах матчі-реванші за право виступу в екстралізі зі стартом із Гнєзно, Григорій Лагута назавжди став ідолом ченстоховських вболівальників. Їзда Лагути настільки припала до душі фанам, що вони були готові зібрати кошти, аби сплатити частину контракту Григорія на 2012 рік. Конечно, очень было приятно, даже шокировано было для меня, что такие там правила сделали. Как говорится, болельщики бы хоть и собрали бы, но остаться в клубе, у которого были финансовые проблемы очень большие, и договориться подписать контракт, даже который там получить за какую-то сумму контракт, а проехать весь сезон, не получить ни копейки, я думаю, несерьезно было бы. Конечно, огромное спасибо болельщикам, можно было сказать, что там деньги собирали, там еще что-то, ну, так же, ну, сейчас я не знаю, как там все решили, потому что руководство поменялось, вот, в Чистохова, и что там, как там, даже с теми же деньгами, с болельщиками, даже не знаю, что стало с этими деньгами, ну, не то, что приятно, но вот, даже очень было приятно. У російський чемпіонат Лагута повернувся у 2007 році, коли у складі «Востоку» завоював бронзові нагороди. Розмінявши пізніше бронзу на срібло та посилено йдучи до своєї мети, клуб «Владивостока» у 2010-му таки здобув довгоочікувані золоті нагороди – перші з 90-го року. Проте відстояти медалі з найціннішого металу у сезоні 2011 «Востоку» не вдалося, хоча Григорій зробив для цього все залежне від нього. Не, ну, конечно, бля, не то, что было обидно, то, что проиграли, там много, не только один, я думаю, разочаровался, и все болельщики, которые пришли на эту гонку смотреть. После финиша я не то, что видел, я слышал и видел, как просто стадион замолчал, я сразу понял, что проиграли. Потом видео смотрел, что там буквально, блин, за 30 метров объехали Бочарова. Надо стремиться к лучшему, работать, чтобы таких... проблем не було. Будучи одним з найкращих гонщиків Росії останніх років та увійшовши до когорти найсильніших гонщиків світу, Григорію поки що так і не вдалося перемогти в особистому чемпіонаті Росії. Найкращим його результатом у цих змаганнях є віце-чемпіонство 2010 року. Тому що я багато років не участвував у чемпіонаті Росії. В тому році також у мене там, тому що составили такий календар, що
не посмотрели, думали то, что плей-оффы там, не знаю, как они там не считали, не попали. Ну, в том году, который 2011 год, я думаю, в Владивостоке бы мне намного бы легче было бы. Не знаю, ну, что судьба, значит, не, пока не дает мне все карты не ложатся так, как надо, чтобы ехать в Россию или выиграть ее, или еще что-то. У 2008 році Григорій Лагута вперше виступив у складі збірної Росії у командному Кубку світу. І дебютував досить вдало, ставши за підсумками двох гонок, півфіналу та рейсов, найбільш результативним гонщиком збірної. За 4 роки виступів за команду із національним прапором на пластроні, найбільший успіх прийшов у 2009 році, коли російська збірна, пробившись у фінал, посіла четверте місце, ледь-ледь не зійшовши на подіум. А у 2011 році вдалому виступу завадила погана підготовка до стартів з боку Федерації мотоциклетного спорту Росії. Ну, хоча і навіть Федерація могла об цьому позаботитися зимою, знав зимою календарь, то, що буде, знав, який состав приблизно посилатися буде, вже могли зробити зимою візу і все остальне, і спати спокійно. Думаю, що в цьому році краще буде, будуть нормальні люди стояти Федерации, ответственно относиться к этому виду спорта и ко всем остальным. Чтобы спортсмены росли в России, а не только где-то за рубежом, в Европе или еще где-то. Григорій Лагута поряд з Емілем Сайфудіновим вважається найсильнішим російським гонщиком. І якщо Еміль вже 3 роки виступає в гран-прі і 1 рік виступів за плечима має Артем Лагута, то Григорію потрапити туди поки що не вдається. До цих пір він брав участь тільки на окремих етапах. У 2006-му він був резервним у першому гран-прі Латвії, а у 2007-му, 2008-му та 2009-му виступав по дикій карті. Найкращий свій результат Лагута показав у 2007-му році, пройшовши до півфіналу, а у 2010-му пробився до фіналу гран-прі Челлендж. Проте вище 10-го місця піднятися не зміг. По закінченні такого вдалого 2011 року вболівальники та фахівці сподівалися, що Григорію дадуть дику карту на виступи у гран-прі 2012. Проте цього не сталося. Ну, я поки не збираюсь. Не то, що не збираюсь. Були плани, звісно, в цьому році, то, що і лігу добре проїхав, і как бы, команду хочу добре, ну, я б заработалось, і все остальное показали такий результат. Но... такие правила сделали, что один участник с гран-при может участвовать в команде в экстралиге, а в первой лиге два участника. Из-за этого, я думаю, перемешались все планы на гран-при. Ну и, конечно, плюс надо спонсоров хороших, чтобы участвовать в гран-при, чтобы не было заморочек и другие правила для себя, другие установки ставить уже для гран-при. Уже это другой уровень, другой спорт. Неодноразово Григорій виступав і на Рівненському стадіоні. У 2005 році у парі з Володимиром Трофимовим посів третє місце у Кубку Незалежності. Декілька разів приїздив на офіційні товариські змагання у якості гонщика «Локомотиву», а у 2007-му – у складі «Востоку». У тому ж році переміг у Кубку голови облдержадміністрації. Рівненський трек досить вдалий для Григорія. Це ще раз підтвердилося наприкінці 2011 року, коли Лагута, вперше стартуючи у фіналі, саме на рівненській доріжці став чемпіоном Європи в особистому заліку, вкотре схиливши до себе тисячі вболівальників. Болельщикам Ровенського вже, ну, очень, конечно, тоже приятно, там швидко, що спасибо йому огромне, тому що так боліли, коли приїжджав, вже не один год, конечно, приїжджав, посещав Ровно і участвував в соревнованнях, і постійно приємно, як зустрічають, боліють за мене. Побольше таких болельщиків і почаще, що приїжджали, боліли, не тільки в своїх городах, а в різних городах приїжджали теж боліти. За своих кумиров поддерживали всегда. Очень приятно это, когда болельщики приезжают, поддерживают.